завітала гостя, яка розкаже про фінансову грамотність у сім'ї. Вікторія Турчак. Доброго ранку. Доброго ранку. Але спочатку подивимося невеличке досьє і будемо бесідувати. Вікторія Турчак, вінничанка, закінчила Вінницький торговельно-економічний інститут за спеціальністю менеджмент організацій. Кандидат економічних наук, консультант з позитивної психотерапії, здобуває психологічну освіту. Вікторія Турчак – заступниця голови громадської організації «Освітній простір 2.0», менеджер проєктів. З 2007-го працює в системі вищої освіти, авторка та співорганізаторка різноманітних проєктів та заходів, серед яких програма для освітян «Мистецтво фасилітації», проєкт популяризації професійно-технічної освіти та свідомого вибору професії підлітками «Fly Up», проєкт з розвитку туризму, а також «Інтегрований розвиток Вінниці 2030» та інші. Захоплюється хендмейдом, освітніми подорожами, любить відпочивати з сім'єю, заміжня, має двох дітей. У людях цінує доброзичливість, мудрість, оптимізм, наполегливість та почуття гумору. У мріях – створити центр неформальної освіти. Отож, повертаємось до студії і, власне, розпочинаємо бесіду. Ось перед цим ми дивилися рубрику «Очима дітей», говорили про покоління Z, про фінансову грамотність. Якщо говорити ось до дитини, по-перше, як донести поняття фінансів, поняття грошей і більш таке, мені здається, специфічне питання, з якого віку з дітьми варто говорити про гроші? Дійсно, такі актуальні питання для всіх батьків. Виховання фінансової грамотності насправді починається з фінансової поведінки батьків, тому що батьки для дитини є прикладом. І саме так, як батьки себе поводять, діти цю поведінку вбирають і потім її відтворюють у дорослому житті. Але говорити все одно потрібно, і чим менша дитина, тим краще. А для кожного віку можна знайти свої підходи, яким чином це робити. Зовсім маленькими, коли йдемо в магазин, можна говорити, що ми зараз будемо купувати щось, про те, що в нас є разом якийсь спільний бюджет, де, наприклад, тато приносить, мама приносить, і от ми розподіляємо. Можна давати монетки, щоб дитина збирала в баночку, говорити, що ти можеш збирати на щось, а потім, коли зібрана необхідна сума, йти і купувати, наприклад, іграшку або щось, якісь солодощі, те, що дитина полюбляє. Трошки старші діти, тут вже є цілий спектр, такий, що ж можна робити. Звичайно, це і фінансові ігри. Їх є зараз дуже велика кількість. Це і монополія, менеджер і так далі. Тобто є ігри магазин, є ігри ще пов'язані з грошима. Тобто тут велика кількість різноманіття. Це книги, література, мультфільми, які сприяють також засвоєння теми, що таке гроші. Найбільш такий улюблений мультфільм для багатьох дітей – фіксики. Навіть у них є серія про гроші і що це таке, яким чином з ними можна поводитися. Тобто, я так розумію, за кожної нагоди знаходити якусь таку подію, навіть, як ви сказали, мультфільм, для того, аби ось провести той виховний момент стосовно фінансової грамотності. Так. І не чекати, коли дитина запитає самому. Так, тобто можна самому ініціювати ці бесіди, розмови і обов'язково давати дитині теж відчути і побути в цьому процесі розпорядження грошима. Тому що для дитини дуже важливо отримати свій практичний досвід. Зрозуміло, що десь, можливо, це буде не подобатися батькам, як дитина може розпоряджатися грошима. Але разом з цим, через цей шлях має дитина пройти. Чому? Тому що якщо вона не пройде це в дитинстві, вона буде робити ці помилки у дорослому віці. Тобто, чим більше таких кроків, спроб вона зробить в меншому віці, яким чином це можна робити? По-перше, давати гроші по віку, тобто на якісь кишенькові витрати. Малим дітям щодня невеличка сума. Якщо дитина вже розуміє, трошки старша стає, їй можна давати гроші на тиждень, щоб вона вчилася розподіляти
не витрачати зразу всі, а, наприклад, там, тобі на тиждень на харчування, да, в школі. І дитина вже розподіляє, що якщо, наприклад, я сьогодні витрачу всі, то наступні 4 дні я вже залишуся без булочки, без чаю, так, без обіду. Дитина навчиться економити, якщо вона, наприклад, вівторок, тут я не дуже хочу їсти, я відкладу на середу, в середу куплю щось або два, або взагалі щось набагато більше. Тут теж є, мабуть, такий хід цікавий. Так, є. І коли в дитини є гроші, можна говорити і потрібно говорити. Дивися, в тебе є можливість або витратити всі зразу, зараз, або розподілити, і ти будеш отримувати щось і сьогодні те, що тобі подобається, і завтра, і післязавтра. Ти вибираєш. Тобто дитині потрібно давати вибір, щоб вона відчувала, що вона розпоряджається і щось вирішує. Ну і старшим дітям можна давати гроші вже один раз на 2 тижні або один раз на місяць, щоб також вони вже вчилися планувати. Да, так як в дорослому житті є зарплата і на місяць ми плануємо, так само і підліток може планувати. Крім того, для підлітків дуже класно, коли вони вже пробують заробити свої гроші. Яким чином це робити? Ну, є безліч варіантів. Саме простіше – флаєра роздавати, те, що підлітки більшість вже попробували. Але в кожного є свої таланти. І можна, от батьківська така, батьківське завдання – це підтримати дитину в реалізації талантів. Якщо дитина малює, є приклади, коли дитина малює, дуже мудрі є батьки, які зробили, пішли в типографію, відсканували малюнки, зробили листівки і розповсюджують ці листівки. І гроші йдуть дитині. Або календарі. Якщо дитина фотографує, вона може робити свої фотосесії, та, і також брати невеликі кошти за це. Тобто тут вже є такий цілий спектр. Та, і важливо батькам тут підтримати, побачити, що дитині подобається, і підтримати її. Тому що часто дуже говорять, та тобі ще рано, та ти ще встигнеш і так далі. Та, і тут вже отак от крила оці потрохи опускаються, обриваються. Тобто важливо дати цю підтримку і дати можливість дитині заробити і витратити так, як вона вважає за потрібне. Часто діти купують солодощі, 10-й чохол на телефон, да? Тобто йде така неправильна фінансова поведінка, можна сказати. Чому? Тому що дитина не може поставити собі якусь ціль, для чого їй потрібні гроші. І тут також от, періодично, час від часу потрібно говорити, що дивися, в тебе є гроші, да? Тобто ти можеш їх витратити на якісь такі повсякденні, буденні речі, а можеш на щось більше. Там, от що ти хочеш? Дитина починає замислюватися, чого ж вона насправді хоче. Це може бути якийсь гаджет, да? Це може бути подорож, це може бути ще щось. Да? Тобто... Щось таке дороговартісне, на яке потрібно трішечки підкопити, да, гроші. Так? І тут можна підтримати. Дивися, ти можеш частину грошей витратити зразу, а частину зберегти і відкладати. І відповідно в тебе вже буде ціль. Коли є фінансова ціль, як у дорослих, так і у дітей, то тоді вже йде більш раціональне розпорядження грошима. Да? Тому що ми бачимо, ага, є пріоритет, я йду до нього. Якщо я зараз витрачу, то це мене віддалить від мого пріоритету, від моєї цілі. Якщо ж я буду збирати, то я наближуся до своєї цілі. Ну, тобто ціль ми ставимо на певний проміжок часу, да? І відповідно в фінансовому такому вартісному вираженні. І так само, як і дорослий, так і дитина може йти до своєї цілі. Можна підтримувати дитину також в цьому, говорити, що в тебе є ціль, давай я тобі допоможу її досягти. Ти відкладаєш там якимось чином, так як ти вважаєш потрібним, на, ну тут вже в кожній сім'ї свої нюанси. І ще додатково я, наприклад, тобі можу давати раз там на місяць певну суму грошей для того, щоб ти швидше досяг своєї фінансової цілі. Тобто можна і таким чином робити, от такі от ставити цілі і їх досягати. А що ще важливо, теж з маленького віку, це спільні покупки у магазині. Коли йдемо з дитиною, говорити, що в нас є певна сума грошей, да, і ми можемо витратити її на покупки. Дуже часто діти що роблять в магазині? Купи мені то, купи мені це. Да, тобто можуть виникати якісь такі
істериків дитини. Тобто тут теж важливо пояснювати, що дивись, в нас є певна сума грошей. Ми можемо купити це. І в нас трошки лишається, да? Ну, щоб дитину зовсім не розчаровувати. Ми можемо тобі дозволити купити або те, от на певну суму. І от щоб дитина також розуміла, що є частина, є бюджет, є якась виділена частина грошей на покупки, і ми можемо от зараз дозволити собі це. Але тут головне, мабуть, батькам зайняти позицію таку, якщо вже сказала дитині або те, або інше, то ну, не жаліти дитину, не так? Жаліти. Вміти вистояти, скажу так. Да, списки покупок. Да? Дитина, коли старша, вже може самостійно сходити в магазин. Тобто невеличкий список, 3-5 покупок вона може зробити, теж враховуючи бюджет. Ну і вже більш старші можна пропонувати, наприклад, от в нас є певний бюджет, давай ти придумаєш, що ми будемо снідати, або там на обід, що ми приготуємо, от сходи за продуктами. Да, і, тобто можна навіть ходити з калькулятором в магазин, да, підраховувати. Тут вже від творчості батьків залежить, яким чином можна от спрямовувати ці зусилля. Ви казали, що батьки можуть допомогти дитині заробити гроші, ось якось ну, стосовно її таланту, так? А як ви ставитеся до того, що інколи батьки, ну я так спостерігаю по знайомих, що вони ніби купують допомогу дитячу? Чи правильно це, таке заохочування грошове? Тут дуже потрібно дотримуватись якогось такого певного балансу. Тому що коли ми живемо в певному суспільстві, в оточенні, в сім'ї, у нас є права і у нас є обов'язки. І є частина обов'язків, які ми робимо не тому, що нам за це винагороду якусь додатково дають, а тому, що ми є частиною цієї спільноти, і це просто наш внесок, та? Тобто такий внесок нашою працею. І спірне питання, наскільки це правильно, давати, наприклад, за виконання домашніх обов'язків гроші. Да? Тобто, якщо ти поприбираєш, я тобі заплачу. Або стимулювати хороші оцінки. Да. Тут є дуже великий ризик. Вчити дитину до неправильного розуміння обов'язків своїх. І неправильної розумінності цінності, да. Цінності і праці взагалі як такої. І допомоги. Так, тому що якщо це допомога за гроші, то це вже, яка вже це допомога, це вже робота. Це вже послуга куплена. Думка така існує, не важливо багато заробляти, важливо правильно розподіляти свої доходи. Давайте взагалі про доходи-витрати. Тобто часто така неправильна фінансова поведінка, коли витрачаємо більше, ніж заробляємо, або витрачаємо все, що заробляємо. Формула фінансової грамотності – 10% від доходів – це мають бути заощадження. Тобто 10% треба відкласти відразу. Не чекати з залишковим принципом, а відклали. Далі, пріоритети, звісно, вони є в кожного свої. І залежно від того, які цінності життєві є в людини. Тобто для когось важливіше краще вдягнутися, але зекономити на їжі. Для когось важливіше краще поїсти, але більш скромно одягнутися. Тут індивідуально. І тут, наприклад, таких універсальних рецептів немає. Що ж, ми вам дуже дякуємо. На жаль, час нашої розмови обмежений. Нагадаємо, що у студії у нас була Вікторія Турчак. Говорили ми про фінансову грамотність.